хлопчики і дівчатка. Доброго дня! Сьогодні ми з вами відправимося у казкову подорож. Адже нам тепер не рекомендують подорожувати, але до світу казки завжди можна. Отже, влаштовуйтеся позручніше і будемо розпочинати. Казка називається «Колосок». Це українська народна казка. Сьогодні я приготувала для вас пару колосків. Це колоски, а казочка про один із таких казкових колосочків. І називається «Колосок». Подумайте, що можна зробити з колоска? Ми всі з вами любимо пахнючий хліб, запашні булочки, пиріжки. Це все ми виготовляємо з пшениці, колоска. Отже, давайте послухаємо казочку «Колосок». Жили собі двоє мишенят, круть і верть. Вони були найліпшими друзями. Весь час тільки те й робили, що співали та й танцювали. Дуже вони не любили працювати. Завжди втікали від роботи. Жив з мишенятами ще їхній друг, братик Півник. Він навпаки був дуже працьовитий. Прокидався рано вранці, будив усіх своєю веселою піснею та ставав до роботи. Одного ранку Півник підмітав подвір'я та знайшов колосок. «Гей, круть! Гей, верть!» – покликав братик Півник. «Дивіться, що я знайшов!» Мишенята швиденько прибігли, подивилися та й кажуть: «Яка з нього користь? Якби його обмолотити!» «А хто молотитиме?» – запитав Півник. «Тільки не я!» – каже Круть. «Тільки не я!» – каже Верть. «Добре, тоді я зроблю!» – каже Півник. І пішов до роботи. А мишенята побігли гратися. Обмолотив Півник колосок і кличе мишенят: «Гей, круть! Гей, верть! Подивіться, скільки зерна я намолотив!» Мишенята прибігли подивитися та й кажуть: «Добре зерно! Якби це вже було борошно, так ж хто понесе до млина зерно?» – питає братик Півник. Отже, борошно. Мишенятка запропонували, щоб братик Півник зробив з колоска, а потім зернинок борошно. Це борошно. З нього ми робимо хліб, пиріжки та запашні булочки. «Тільки не я!» – каже Круть. «Тільки не я!» – каже Верть. «Добре, я зроблю!» – каже Півник. І знову пішов до роботи. А мишенята, що ви думаєте, вони почали робити? Знову гратися. Повернувся Півник з млину і знову кличе: «Гей, круть! Гей, верть!
дивіться, я борошно приніс. Мишенята прибігли подивитися та й кажуть: о, півнику, братику, ти повернувся? Тепер треба тісто замісити та спекти пиріжків. А хто ж міситиме тісто? Хто випікатиме? Питає півник братик. Тільки не я, каже Круть. Тільки не я, каже Верть. Добре, я зроблю, сказав півник братик і пішов до роботи. А миші продовжували гратися. Півник замісив тісто, зліпив пиріжки та приніс дрова. Потім розпалив вогонь у печі, та й коли все було готове, поклав пиріжки у піч. А тим часом мишенята все співали та й танцювали, сміялися та гралися. Як пиріжки спеклися, півник дістав їх із печі та й поклав на тарілку. Мишенята почули пахощі свіжих пиріжків і прибігли тієї ж миті. О, який я голодний, каже Круть. І я теж, каже Верть. І посідали за стіл. Але братик півник питає: чекайте, чекайте, а хто знайшов колосок? Не я, каже Круть. Не я, каже Верть. А хто обмолотив? Питає півник. Ти, кажуть мишенята вже тихше. А хто місив тісто, носив дрова, випікав пиріжки? Питає братик півник. Ти, кажуть мишенята, зовсім тихенько. А що ж ви робили? Питає півник. Що мали сказати мишенята? Соромно їм стало. Повилізали за столу, а півник і не тримав їх. Хто таких лінивих мишок пригощатиме? Ось так мишенята полюбили працювати. І більше вони ніколи не були ледарями. Кінець. Ось і закінчилася наша казочка «Колосок». Чого вчить нас ця казка? Вона вчить, що потрібно допомагати батькам, удома, не бути такими ледачими. Можна допомагати своїм друзям у школі, якому комусь, можливо, комусь важко, ви можете допомогти. І тоді робота буде веселішою і набагато швидшою. Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ця казочка вам сподобалася. До побачення!